весь навчальний рік тут сіють добре, вічне та мудре. Як тільки настає літо, влаштовують жнива. Сьогодні у 16-й школі Тернополя облаштували пункт тестування. Вони поспішають поділитись враженнями хоча б спочатку телефоном і підкріпитись шоколадом. Бо позаду майже 3 години напруженої роботи, роздуми над тестами та творами. Тестування з української мови для українців надто відповідальне. Українська потрібна. Мені здається, всім потрібно, особливо нашим депутатам. Твір трошки був трохи тяжкий. Твір був про книги написати. На слова Франка, книги «Морська глибина», «Хто в них піднежду», там я вже далі не пам'ятаю. Ну, такий був твір. Ну, прикладу з літератури такого явного вираженого не було, але щось можна було написати. Та є й такі, хто всі 3 години голову не сушив. 3 години пишеться, звичайно, якщо це він за півгодини чи за 40 хвилин вийшов в аудиторії, то він не міг справитись. То очевидно, він побачив, що доради собі не дасть, здав роботу і пішов. Перші 3 ластівки вийшли якраз на протязі 1-ї години. Половина з відведеного часу знадобилась і Наталі Шостак. Мені здається, що забагато. Ти чуєш? Я написала за 1,5. Другий рік зроблять годину через те. Попри це, і дівчина, і її рідні розраховують на найвищий бал. Ну, ми чекаємо 200. Ті, хто чекає довше, зайняли місця для сидіння. Проте хвилюються не менше. Пані Надія чекає на дочку. Нічого не дала, нічого не дала. Ручку і паспорт, і документи, і все. А більше нічого й не треба було, та й не можна, хіба воду чи шоколад. І то бажано без обгорток. Усі електронні пристрої, як от мобільні телефони, учасники тестування здали до його початку. Під час самого екзамену влаштували технологічну перерву. Перевіряли там, чи це, чи не мали мобільних телефонів, там всяких залізних речей. Перевірку металодетектором пройшли і знову до роботи, хоча за неї взялись не всі, хто планував це до дня тестування. В нашій школі 17 аудиторій, по 15 чоловік, це 255 абітурієнтів, 13 не прибуло. Ну, як на мене, це трохи багато, бо це обов'язковий екзамен, це вони позбавлені десь зараз права вступу в вищий навчальний заклад. Загалом на Тернопільщині із зареєстрованих майже 4 тисяч учасників сьогодні на нього з'явилось 93%. Друга сесія обов'язкового тестування з української мови та літератури завтра, 6 червня.